Замість медового місяця – лікарняна палата. Майже півсотні людей отруїлися на святкуванні весілля на Рівненщині. Інфекційне відділення переповнене, а пацієнти продовжують надходити до медзакладу. Що саме сталося, з'ясовували наші кореспонденти. Ще два дні тому Тетяна та Микола були щасливими нареченими, а тепер стали пацієнтами інфекційки. Сюди молодята потрапили, щойно відсвяткували весілля. Всі заболіли, всі дядьки, тітки дзвонять і звернулись вже в лікарню. Мені не було нічого, потім в годин 11 вже мені стало погано і ми викликали швидку, бо вже дуже було погано. Мій тато, з ним все нормально, а там сестри, ці брати. Молодята кажуть, непокоїться за гостей, адже їх на святі була майже сотня. В нас в інфекційному відділенні 20 ліжкомісць, в дитячому відділенні 25. Тобто 45 хворих в цих двох відділеннях будуть розміщені. Щоб не розвертати додаткові ліжка, будемо скеровувати в обласні лікарні. Зараз пацієнтів тут майже півсотні, з них 10 дітей. Наймолодшому 2 роки. Це також гості з дня народження. Усі вони харчувались в одному – кафе в селі Мізоч, поблизу Рівного. Скарги приблизно у всіх однакові. Після надання медичної допомоги декому стало набагато краще, а дехто просто з незначною тенденцією до покращення. Кафе, де справляли весільну гостину, нині не працює. Усередину нашу знімальну групу не пускають. Представник закладу запевняє, там проводять дезінфекцію. Переконує, за чистотою в закладі стежить особисто, чому отруїлись гості і гадки немає. Неділя була весілля, в суботу було все куплено, все привезено в суботу. За 2 години все було ставлено, все оброблено, не знаємо все. А от працівники Держпродспоживслужби знайшли порушення. Не надали ніяких документів, які би засвідчували безпеку, якість тої сировини, з якої вони готували ці страви. Не надали нам медичний книжок даних працівників. За втрачене здоров'я постраждалі вимагатимуть компенсації. Вони очікують результатів досліджень, щоб знати, чим саме отруїлися. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці телеканал «Інтер», Рівненська область.